Що для нас незалежність? Народжена в нашій землі. Видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. «Нафтогаз України». Зміцнюємо незалежність. Дякую, Вадиме. Отже, на часі новини для вас працюють команди «Фактів» СІТВ та «Вікон СТБ». Продуктивна доба для української авіації. За минулу добу наші пілоти завдали 10 ударів по районах зосередження ворожої сили. Двічі поцілили по зенітно-ракетних комплексах. Ракетники та артилеристи знищили 4 артилерійські засоби рашистів та відпрацювали по 2 місцях розташування особового складу. Спалено 2 станції радіоелектронної боротьби та вузол зв'язку противника. Крім цього, силами ППО знищено 7 ударних БПЛА росіян. Сили оборони ефективно стримують наступ російських військ на Куп'янському та Лиманському напрямках. Про це заявила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. За її словами, ситуація там складна, але окупантам не вдається досягнути поставлених цілей. Куп'янський напрямок зараз є епіцентром бойових дій. Росія стягнула туди багато військових, зокрема десантно-штурмові танкові підрозділи, повідомив речник Нацгвардії України Руслан Музичук. Він каже, таким чином окупанти намагаються відтягнути туди українські сили з інших напрямків і прорватися до самого Куп'янська. За останній тиждень ворог завдав там понад 50 авіаударів. Напередодні в Куп'янському районі оголосили обов'язкову евакуацію населення. Під Москвою знову бавовна. В Одинцові горить склад площею понад 2000 квадратних метрів. Обвалилися і покрівля, і перекриття. Місцевий телеграм-канал повідомляє, що постраждав місцевий сторож. Він вистрибнув із другого поверха і зламав ребра. На фото та відео, які публікують місцеві пабліки, дим здіймається вище багатоповерхових будинків. Пожежа така масштабна, що її видно за декілька кілометрів. Напередодні мер Москви Сергій Собянін повідомляв, що вночі 10 серпня у бік Москви летіли 2 безпілотники. Однак їх тоді нібито збила російська ППО. Точніша, зручніша та смертельніша за стару радянську техніку. Наші артилеристи показали, як по ворогу працює польська САУ «Краб». Екіпаж від установки у захваті. Мовляв, б'є дуже влучно і швидко. Найчастіше ж працюють артилеристи по живій силі противника. Як це виглядає, бачили кореспонденти військового телебачення. Сьогодні ми відвідаємо бойовий екіпаж польської САУ «Краб» та побачимо, як працює сучасна артилерія. Знайомимося з командиром артилерійської установки. Олександр розповідає, як тут все працює. Скажемо одразу, «Краб» не схожий на жодну радянську САУ. Очі розбігаються від кількості лампочок, екранів та кнопок, наче в космічному кораблі. Управління командира громади – це у нас живлення. 24 і 48 вольт. Це у нас система наведення. Ви вже тільки що бачили, як вона працює. Серед основних плюсів «Краба» – майже повна автоматизація заряджання снаряда, повністю електронне керування гарматою, мобільність та дальність пострілу. Коли над головою розвідувальні дрони противника, робота по цілі має бути оперативною. І «Краб» це вміє. Дуже багато сьогодні вночі працювали. В принципі, у нас майже кожна ціль, навіть не майже, а кожна ціль у нас влучання є. Працюємо по живій силі. Це в основному. До речі, про мобільність. Польський «Краб» розвиває швидкість понад 60 км за годину. Автоматична трансмісія дозволяє швидко змінити вогневу позицію. Як каже водій Микола, машина жодного разу не підводила. Ну, щоб загрузці на цю машину, я ні разу не грузив. Вона завжди виїжджала і все було добре. Короче, машина вас не підводить ніколи. Ні, взимку ні разу не підвела. Нарешті екіпаж отримав цілі на знищення. «Краб» виїжджає відпрацьовувати ми разом із ним. Їдемо на вогневі позиції, зараз будемо працювати по росіянам. Машина має бути заведена завжди, поки вона на вогневій позиції, бо в разі чого потрібно буде швидко тікати. Приготуватись до пострілу – справа декількох секунд. Поки командир отримує координати противника, заряджальник вже готовий до пострілу. Маємо чудові результати – декілька влучань прямо в десятку.
неабияк підвищують моральний дух піхотинців, які зачищають посадку від орків. Машина повернулася на свою закриту позицію. Знаємо, що працювали по живій силі і потрапили, тому орки розліталися у різні сторони. Сьогодні Україна звільнила ще трошки своєї землі. З передової Тетяна Бернацька, Данило Панасюк, військове телебачення. Організації Об'єднаних Націй шоковані ударом росіян по готелю у Запоріжжі і закликають Москву припинити невибіркові удари по Україні. Про це повідомила гуманітарна координаторка ООН в Україні Деніс Браун. Вона каже, що і сама не раз зупинялася у цьому запорізькому готелі. Його використовують представники ООН та інших неурядових організацій для допомоги постраждалим від війни. Зокрема, це була база ООН для роботи з евакуації цивільних жителів із Азовсталі торік у травні. Деніс Браун засудила дії Росії, закликала Москву в ім'я людяності дотримуватися своїх зобов'язань згідно з міжнародним гуманітарним правом і негайно припинити невибіркові удари по Україні. Переконати російського диктатора Путіна повернутися до зернової угоди може чи не єдина людина у світі. Це президент Туреччини. Так вважає міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, повідомляє Reuters. Очільник МЗС додав, Ердоган має збалансовані відносини між Москвою та Києвом. Тому в нього найкращі шанси відновити угоду за посередництва ООН. Росія вийшла із Чорноморської зернової ініціативи у липні. Міжнародна спільнота нині працює над відновленням угоди про експорт зерна з України. Фінляндія прагне розширити американський контингент на своїй території. Вже ведуть переговори про нову угоду з обраного оборонного співробітництва зі Сполученими Штатами. Вже назвали майбутні домовленості унікальними, адже Фінляндія дозволить присутність на своїй території іноземних військових на довгостроковий період. Тобто довше, ніж тривають звичні військові навчання. Американські військові отримують розпорядження щонайменше один аеропорт і морський порт, а також якусь тренувальну зону. Також матимуть доступ до певних об'єктів у Фінляндії з метою використання їх для навчань, зберігання зброї, обслуговування, обладнання. На Харківщині в місті Чугуєві орденом за мужність посмертно нагородили жителів громади військовослужбовців Збройних сил України, які, не вагаючись, стали на захист країни під час повномасштабного вторгнення Росії. Вони не дали ворогу оточити Харків. Збиральник меблів, адвокат, директор коледжу, чоловіки, які не мали бойового досвіду в перші дні війни, пішли на фронт і віддали життя за найдорожче – свободу, розповідає Тетяна Доцяк. Вранці 24 лютого ці кадри побачив весь світ. Тато плаче над тілом убитого сина і вчителька з перев'язаною бинтом головою. Ракетний удар по житлових будинках у Чугуєві за 20 кілометрів від Харкова. Перша жертва російських обстрілів на Харківщині – дитина. У цей час Руслан Малявін, 44-річний адвокат із Чугуєва, зібрав речі і пішов у тероборону рядовим помічником гранатометника. У перші часи війни по зову сердца пошел на защиту нашей Родины. Я генерал, не могу просто так сказать об этом. У перші години війни потрапив під обстріл у Чугуєві, розповідає батько Руслана, генерал-майор МВС у відставці. Ворог тиснув, довелося відступати, щоб зайняти оборону Харкова. Важкі бої, але місто оточити не дали. Потім Леб'яже поблизу Чугуєва, Луганщина, найгарячіший напрямок Сватове-Кремінна. І всюди Руслан перший, всюди на передовій. Я опять в розвідку записався, там 10 кілометрів було до революційного Леб'яже. Я є офіцери. Пап, я прийняв рішення. Все, обсуждению не подлежить. Незадовго до загибелі Руслан сказав, що там пекло. До позицій ворога 600 метрів. В окупантів перевага в артилерії. 9 грудня 22-го року в запеклих боях під Кремінною Руслан загинув. Президент Зеленський відзначив героя. Орденом за мужність 3-го ступеня нагороджено посмертно солдата Малявіна Руслана Миколайовича. Нагороди посмертно отримали 5 військовослужбовців Збройних сил України. Всі жителі Чугуївської громади, які в перші дні війни стали на захист рідної землі. Вони знають, за що вони воюють. Вони знають, що тут проживають їхні батьки, їхні родини. Тут поховані їхні батьки. І це лучша мотивація. Пані Любов одягла військову форму слідом за чоловіком, директором лісового коледжу Романом Хворостяним. Хотіла бути ближче, підтримувати.
Ось його останнє звернення до студентів. Говорить про перемогу і щасливе майбутнє країни. За кілька днів Роман загине. Я не зміг стояти осторонь. Я теж зараз на передовій. Разом зі мною дуже приємно є і наші студенти, наші випускники. І скоро ми повернемось, ми переможемо, ми збудуємо щасливу країну. Багато хто осуждав його, що да, краще б ти залишився в коледжі, але він сказав, що краще я, чим молодь, тому що молодь повинна будувати країну. А ми, говорить, дуже старше покоління, ми повинні відстоювати свою землю. Чоловік Галини Сергій Звєрєв був збиральником меблів у цивільному житті. На війні снайпером 92-ї бригади. Боронив Харків під час великого контрнаступу, звільняв Балаклію. Крок за кроком Харківщина ставала вільною. Під Куп'янськом Сергія не стало. Мені позвонили друзі, ну, побратим його. Два дні не було зв'язку. Ну, позвонили, сказали, що він. Ордени за мужність посмертно також отримали Сергій Поліцинський, Вадим Шаргін, Олексій Миршавий. Ім'я кожного гідне увічнення, кажуть побратими загиблих героїв, щоб навіть через десятки, сотні років дорослі й малі знали імена тих, хто віддав за них життя. Треба називати і вулиці, і космічні кораблі, і, може, річки, ім'ям загиблих хлопців, які дуже щиро любили свою батьківщину і віддали за це життя. Тетяна Доцяк, Владислав Пліс. Факти ICTV. Єдині новини. Вона показала усьому світу, що спорт зовсім не поза політикою і війною. Ольга Харлан повернулася в Україну з чемпіонату світу з фехтування з перемогою над росіянкою Смірновою. Представниця країни-агресора намагалася спровокувати українку, протягнувши руку для привітання, але Ольга відмовилася навідріз. Після цього олімпійську чемпіонку Пекіну дискваліфікували. Однак зусиллями Олімпійського комітету, Міністерства спорту та усіх українців, що не покинули свою чемпіонку у складний момент, покарання для Харлан пом'якшили. Вже вдома Ольгу зустріли як героїню, ще й нагородили званням спортсменка місяця. Як це було, далі у сюжеті Єгора Ромахла. Вольовий та сміливий вчинок на очах у всього світу. Ольга Харлан впевнено перемагає росіянку Смірнову на чемпіонаті світу з фехтування та відмовляється тиснути руку представниці країни-окупанта, виставляючи натомість перед собою шаблю. Начебто за порушення правил змагань Ольгу спочатку дискваліфікують, але на захист спортсменки стали усі – від Міністерства спорту та Олімпійського комітету до кожного українця. Це спрацьовує, і Ольга повертається до України не просто з перемогою, а ще й з перепосткою на Олімпійські ігри. Це нереально передати словами, тому що я відчула себе піднесеною. Не своїми силами, а силами всієї країни. Вже вдома Ольгу привітали ще раз. Національний олімпійський комітет визнав її найкращою спортсменкою місяця. Це вже 13-та подібна нагорода у колекції чемпіонки. Сама Ольга розповідає, повністю оговтатись від завданого психологічного тиску ще не встигла. Мовляв, у момент дискваліфікації вже подумала, що це кінець кар'єри. Але впевнена, вчинила правильно. Я завжди була за те, щоб виходити і показувати свою позицію активним бойкотом. Тому я вважаю, що це такий приклад, можна так сказати, мій випадок, як можуть спортсмени себе вести і як міжнародні федерації повинні також входити в ситуацію і в положення українських спортсменів. Найкращим молодим спортсменом липня визнали плавця Олександра Желтякова, який став дворазовим чемпіоном та срібним призером чемпіонату Європи серед юніорів. Відзнаку отримав і його тренер Олександр Кулик. У Міністерстві спорту наголосили, українським атлетам вкрай потрібно виступати на міжнародних майданчиках, зокрема на Олімпійських іграх, аби вкотре нагадати світу, що в Україні триває війна. Адже росіянам та білорусам доведеться їхати у Париж під нейтральним прапором або відмовитись від участі в взагалі. Якщо ми добилися того, що росіян і білорусів не буде взагалі, там як спортсменів з Росії і Білорусі, то, напевно, нам потрібно повертатись в міжнародний спорт, нам потрібно здобувати ліцензії, нам потрібно перемагати, нам потрібно ще раз показувати, що Україна була, є і буде. Єгор Махло, Євгеній Задоєв, Факти, ICTV. Єдині новини.
Поки це всі новини, більше за 15 хвилин. А зараз до марафону доєднується мій колега Вадим Карпяк. Вадиме, прошу.